23 травня в Україні відзначають День Героїв України – людей, які протягом всієї історії нашої держави боролися за її незалежність та суверенітет. Важливо знати, пам'ятати та вшановувати справжніх патріотів, які відстоюють свободу України, адже кожен з них ладен покласти своє життя заради спільного, щасливого та вільного життя українців. Звичайно, важливо, і треба таких людей пам'ятати. Ті, що померли, всіх загиблих, і ті, що там воюють, і ті, що підуть воювати. Це дуже важливо, тому що суверенітет України, цілісність України. Ми не маємо віддавати нічого. Ми не починали війну, ми нікому нічого не должні. Історія свята бере свій початок ще з 1941 року, коли другий великий збір організації українських націоналістів постановив щороку 23 травня святкувати День Героїв. У цей день 1938 року було вбито борця за незалежність України, полковника армії УНР Євгена Коновальця. Спершу відзначення Дня Героїв проводилося підпільно, а зі здобуттям незалежності України свято набуває все більшого розголосу, особливо з початком нової російсько-української війни. Відмічати, святкувати День захисників, День людей, які готові покласти своє життя, це однозначно треба. А як ще, якщо не вшановувати, як ми можемо показати своє відношення до героїв? З огляду на події, які зараз у нас відбуваються, то де б були ми, де б була наша держава, якщо б не люди, які готові покласти своє життя за державу, за нас усіх, бо ми і є держава. Цей день є символом непоборності української нації та її жаги до вільного життя на рідній землі. Сьогодні це свято не лише данина пам'яті героям та героїням минулого, а й день шани новітніх героїв, які сьогодні віддають свої життя за свободу та незалежність нашої держави. На жаль, приїхала з тої сторони, де то все якось відбувається, і бачила кроваве небо, то їм тільки вдячність. Тому що такими сильними треба бути. День Героїв завжди буде важливим та актуальним для кожного українця. Адже тільки завдяки героїзму наших співвітчизників у всі часи та епохи, включаючи сьогодення, існуємо ми, українці, та сильна і незалежна Україна.